Ну, я потом, если включите, это 13 минут. Будет уже на 4 часа. Тобто я зараз поїжджу. Це включиться? Ні. Так, шановні колеги, розпочинаємо засідання виконавчого комітету. Порядок проєкту порядку денного вам розданий. Є декілька 5 додаткових питань. Ми також мали б бути роздані. Якщо немає зауважень, пропозицій до проєкту рішення, прошу порядок денний з доповненнями за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, дякую. Рішення прийнято. Отже, перше питання. Прохід виконання рішення виконкому про співпрацю управління праці та соцзахисту з Чернівецьким міським об'єднанням «Городян народна допомога». Ну, ситуація зрозуміла. Які проблеми, які завдання, чим ми можемо допомогти? В чому нам треба поглибити співпрацю, враховуючи, що народна допомога? Проблем у нас немає. Ну, допомога справді в наступному році розширити наші можливості щодо соціального здобутку підтримку наших партнерів з Європи, особливо рука МОЗ. Тому хочемо стільки окремо розвивати спільноту, як метод соціальної інтеграції відновлено. Також маємо можливість працювати з міським міністерством соціальної політики, які підтримують роботу з громадськими організаціями в Україні, які працюють з бездомними, тобто мережу, яку ми створили, якою ми опікуємось. І також маємо проєкт з переселенцями, тобто підтримуємо людей на переселенців зараз в Чернівцях 21. І сподіваємося, що він також буде продовжений, і ми матимемо там більше родин і більше активності, тобто більше діяльності. В принципі, проблем немає. На наступний рік великі плани, тому ми думаю, так. Під ці плани бажано, щоб ми розуміли якомога раніше об'єми фінансування, які можливо. Ми маємо стратегічний план на наступний рік. Звичайно, з фінансуванням завжди чогось не вистачає, але в принципі перспективи гарні у нас на цей рік, у тому числі. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, на який термін виплачуємо квартири з цим 27-м працівникам? Цей проєкт триває до кінця серпня, тобто він почався від грудня цього року до серпня. В серпні він завершується. Ми швидко слідкуємо нашому донору Київському міністерству і маємо нагоду, що він буде з жовтня продовжений. Будемо далі працювати. Якщо не буде продовжений, чи не буде проблем тоді, коли людям треба буде ізоляція, насправді вони ще, можливо, не адаптовані, не працевлаштовані, не мають фінансових ресурсів, щоб... Ми працюємо з цими родинами, тобто яким чином цей проєкт виглядає. Ми спочатку оплачували повністю перші 3 місяці варти житла, потім ця сума була скорочена на 25%, а потім ще на 25% для того, щоб люди розуміли, що це не буде постійно, що їм треба також самим самостійно щось робити. Наскільки ми спостерігаємо за ситуацією, люди працевлаштовані. Навіть ті родини, де одинокі мами, де багато дітей, вони все одно намагаються працевлаштуватися. Діти влаштовані зазвичай до школи, і люди знають про те, що проєкт завершується, і також знають, чи буде можливість продовження, але в принципі вони готові до цього. Проєкт успішний, так? Так, ми з ними постійно в контакті, маємо відвідувачі, деякі виїхали, повернулися до Луганської області. Ми включили нові родини для того, щоб надати максимальну допомогу. Але ті, які залишилися в Чернівцях, досить успішно адаптовані наразі до моди. Я думаю, що у нас не виникне проблем. І в наступному проєкті ми візьмемо більш кризові родини, тобто нові, які ще не отримали. Наскільки я розумію, для звіту вам необхідно було офіційне оформлення ренти квартири. Погоди, так. Ми у кожної родини представили. З цим не було проблем з надавачем? Були проблеми, тому що спочатку люди не хотіли, вважали, що це буде складнощі, орендодавці не хотіли викладати такі угоди, але врешті-решт вирішилось. Тобто маємо зараз 20 год, ми дійсно мали таким чином презентувати і направити їх нашому австрійському донору, тому всі абсолютно документи є.
Ще одне запитання. Знаю, що ви працюєте у Львові, Києві, Тернополі, так? Так. Ну, в Чернівцях самостійно. Народилися в Чернівцях, скажімо, громадська організація. Порівняти сприяння влади, я не знаю, співпрацю з громадськими організаціями. Чого, можливо, нам варто повчитися як представникам міської влади? Щодо Львова, там ситуація складніша, ніж в Чернівцях. Львівська організація отримує мінімальну підтримку від міської влади. Тобто оплачується тільки два соціальні працівники в кризовому центрі для жінок. Однак Львівська організація, в принципі, має гарну репутацію, сприяння з боку міської ради щодо таких соціально-культурних активностей, які вона проводить. У Тернополі ми тільки почали, ми минулому році маємо дуже гарну співпрацю з міською, з обласною владою, маємо максимальне сприяння, але досі не можемо вирішити питання з приміщенням для центру обліку в Тернополі, тобто є певні проблеми. Я думаю, що в Чернівцях ситуація виглядає найкраще поки що по Україні, і вони на нас рівняються. Дякую. Розрив між серпнем-жовтнем, яким чином буде компенсуватися? Щодо цього проєкту по переселенцям, він не буде компенсуватися, тобто люди підписували угоду на початку проєкту, вони розуміли, що проєкт офіційно завершується в серпні місяці, і так само вони розуміють, що можливо наступний проєкт з жовтня, але це вже буде новий проєкт, це буде нова угода і нова документація абсолютно. Тобто, Інші люди, так. Ну, тобто найбільш кризові родини ми залишимо з тих 20 тисяч, у нас є, там є дійсно такі родини, де мами, одинокі мами, четверо дітей, то їх маємо лишити, а будемо шукати ще такі більш кризові, більш потребуючі. Вони свідомі того, що проєкт завершився в серпні, тобто ну, були певні зобов'язання, і вони це зробили. Ви підписали договір на те, що це на певний період, так. І житло фінансується щомісяця, тобто вони проплачували наперед, вони розвивати житла, кожного місяця вони нам звітують. Зрозуміло. Ще запитання, колеги. Якщо немає, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався. Дякую. Рішення прийнято. Наступний проєкт про розгляд звернень суб'єктів господарювання щодо встановлення режиму роботи. Цілкового режиму роботи об'єктом, зазначеним у рішенні. За результатами комісійного розгляду було вирішено встановити цілодобовий режим роботи аптеки по вулиці Руській, 77. Всі дозвільно погоджувані документи даного об'єкта є, скарг і заперечень правоохоронних органів не було, тому одноголосно комісія прийняла рішення щодо встановлення даному об'єкту цілодобового режиму роботи і рекомендувати виконавчому комітету такий проєкт рішення. Щодо приватного підприємства «Гарант Інвестбук», то комісія більшістю голосів вирішила відмовити встановлення цілодобового режиму роботи рекреаційному комплексу «Озерне» через неврегульовані питання землекористування, зокрема, земля забудовника знаходиться у постійному користуванні, але фактично земельна ділянка є більшою, ніж за планом, порушуються земельні межі з парком «Жовтневий». Крім того, в «Гарант Інвестбук» проводиться роботи саме тут на дозвільно-погоджувальних документів. Враховуючи ці факти, а також заперечення та охорони органів, комісія більшістю голосів відмовила даному засобу в цілодобовому режимі роботи. Щодо самого комплексу, він займає площу 1169 метрів квадратних. Наразі там працевлаштовано 27 працівників. Дозвільно-погоджувальні документи на перевірну діяльність є. Є договір з охоронною службою, але враховуючи вище зазначене мною, комісія все ж таки вирішує. Зауваження пропозиції, шановні колеги. Є представники Grand Invest? Да. У вас є бажання виступити? Так, да, є. Можна на з ким? Як удобно. Дмитрий Звіровський, ФОП, осуществляющий деятельность непосредственно в комплексе. Вот. И Алексей Загоровский, со мной это представитель застройщика и собственник Grand Invest. Ну, дело в том, что на этой комиссии мы вторично два раза уже были. Нам, в принципе, не обозначили, что отказ по этим причинам. А касательно этого, мы хотим сказать, что мы уже несколько лет пытаемся оформить проект отвода. И буквально недавно писали письмо на имя городского головы по тому поводу. Все для этого документы есть, проект отвода есть. Нам просто не согласовывается, не по непонятным причинам это уже.
Это раз. По поводу незаконного строительства, у нас тоже проходили все проверки, все документы у нас на явности, мы все всегда показываем, все будет. Это будет не будильник, а работа, и вы попадаете на территорию парка и на территории приватника. Но это, наверное, касается благоустройства, то в части, то, что мы сделали кусочек дороги, сейчас планировали замостить площадку возле его. Поставили эти фонари, делали набережную. Ну, я не вижу, что для города в этом плохого. И нам, в принципе, запретительных каких-то мероприятий никто не существовал. Мы же не делаем капитальное строительство, ничего. Это факт, там все бывают. Комиссия была недавно, буквально месяц назад. Там, вот. Поэтому я не знаю, это, мне кажется, отдельный вопрос. Что касательно деятельности именно ресторана, на который мы просим дать долгосрочный год. Ведь данное место является действительно уникальным в городе. И объективных причин мы не видели для того, чтобы оно отдельно стоящее. От жилой постройки 200-300 метров. Жалоб на деятельность, что мы нарушаем гражданский порядок или еще какие-то вопросы не происходило за время работы этого комплекса. Поэтому мы хотим, чтобы объективно были оценены все эти факторы. Если что-то нами делается не так или есть какие-то замечания по поводу всего, мы готовы объективно рассмотреть. Все, что перечислено, не соответствует на самом деле действительности. Мы готовы ответить по каждому пункту на то, что было перечислено сейчас. Значит, по цьому. Я з Миколою Івановичем там був на місці десь місяць або півтори назад з приводу тої стоянки, якої роблять біля трансформаторної підстанції та лебусного управління. Так. По-перше, залізли на територію школи, там же ж школа має державний акт на землю. Я готов ответить очень полно. Ні, те, що ви домовилися з директором школи, це воно ні до чого не ліпиться, розумієте? Я хотів наші стоянки. Фігурує во всіх розговорах слово стоянка. Ніякої стоянки, ви ж розумієте, для того, щоб... Я розумію, прекрасно. Ресторан є, немає де машинам стати. Ну не те, що парк є. На самом деле, от вихідні, коли любой, хто посещає парк Жовтне, ви бачите, що при в'їзді з Комарова машин стоїть стільки, що їм не просунуться. Але якщо буде ще доповнительне місце для того, щоб люди ставили машини, разве це плохо? Зробимо ось цей кусок дороги, якщо його не замостити, ну грязь, яка там, там вже була свалка. Є старі фотографії, все видно. Возле ТП постійно куча листів, там огороди ближайші, мусор носили. Огні опасно, був пожар, кстати, ми визивали пожарних. Зараз там все це убрано, і ми хочемо замостити бруківкою, щоб ніяка ні грязь не стікала, нічого. Разве це плохо? З чим це суперечить, скажімо так, в моделі розвитку міста? Це непогано, але треба робити все за законному руслі. Так, да, ми чуть-чуть ошиблись, що ми неправильно пішли по пути узгодження. Але на даний момент ми в РЕС віднесли документи по погодженню іменно цієї площадки, щоб їм зробити там пандус, вони робили замечання, що треба під'їхати. Ми це учли, ми перейшли. Куди? Чернівецький РЕМ. Но у них там подстанция. Чтобы они могли заезжать. Там да, есть две подстанции, есть Ремовская подстанция, есть тяговая подстанция. Я объясню. Нет, троллейбусное депо там ничего мы как бы нет, а именно тяговая подстанция. Вот там у них проблема была, что заезды на ней были не нужны. Хорошо, мы сделали схемки, уже их согласовали, и этот вопрос в рабочем порядке будет решен. Никаких препятствий для обслуживания эксплуатации подстанции не будет. Да нам это самим не выгодно. Владимир Ильич, там была комиссия, чи ви то собі тут зустрічалися? Ні, Запорожський визвав нас тут. Ну, є ці зауваження. А комісія була то під зауваженням, радше була раніше, пізніше були. Ну, тут немає питань в робочому порядку. У вас не перший об'єкт, який ми розглядаємо. Після врегулювання цих всіх речей ми готові розглянути повторно питання щодо надання вам дозволу і надати його, якщо ці всі питання будуть зняті. Хорошо, ну ми, я так розумію, отримаємо витяг з рішення з переліком цих питань. Ми доповнимо причину. А що ви можете там сказати відносно оплати? То, що були угоди, укладені, оплати... в плані дотримання угод з парком Жовтневим, що у вас була окрема угода, щодо виконання робіт по благоустрою, щодо внесків, які мали бути з вашої сторони, і в тому числі по дорогі, яка йде до самого комплексу вашого, який мав бути вже давно давно устроєм. Ну я готов ответить, я ж начал это перечислять, що частично мероприятия виконуються. Я ж начал даже. Це мало бути виконано ще коли? Можна я вам послухаю? Олексій Анатолійович Здоровський.
Смотрите, дело в том, что для того, чтобы мы продолжали какое-то благоустройство, нам необходимо откуда-то брать финансы на это. Время непростое, сейчас деньги так легко не даются, как раньше, поэтому, когда вставляются палки в колеса и не даются разрешения для ведения бизнеса, то о каком благоустройстве может идти речь? Мы и так сделали, я считаю, немало. А если говорить, что что там давно должно было быть сделано, то улица Богдана Хмельницкого тоже должно было быть давным-давно сделано. Ага. Моему кашу мать. Все живем. Это вы зря сказали. Касательно парковки. Конечно, не знаю, кому показать можно. Просто количество машин. Сама вулиця, самий під'їзд до вашого Озерного від вулиці Комарова до ресторану. Так. Там же ж на тракторі не проїдеш. Чому ви робите стоянку біля ресторану, а самі під'їзд уздовж школи від Комарова не зможете зробити? Скажіть, ну, ми, якщо б могли, ми б зробили все місто. Але, на жаль, на самом деле, це дорога, а пам'ятник біля тим паче самого комплексу вашого, який з розбитими був стільки часу, і без вікон, без дверей, і без нічого, і так далі. По поводу чого ви? То, що зараз? Про кафечок. Ну, так зване кафе ваше, як воно там? Яке не працює. Трансмост, так? Ну, це те саме. Так. Вопрос понятен. На даний момент нет можливості його строительство фінансувати. Тобто всі... А та красота, яка була роками, це нормально явище, так? Бізнес не працює, а то забити дошками. І люди всі приходять і знімаються там. Ви ж видите, що ми туристи, туди. Ви ж видите, що ми стараємося і хотіли... Ви говорили за елементарщину. А не за те, що ви там реконструкцію зробили, а просто привести відповідь, щоб воно мало в кінці кінців якісь. Якраз це питання піднімалося на зустрічі з директором парку Жовтневий і паном Леонтієм, і домовлення були такі, що ми приведемо це в порядок у разі, якщо нам підуть на зустріч. У разі не буду. Спочатку окей. Було умови, що ви виконуєте благоустрій, а потім ми вже говоримо далі. А ми потім... то не виконали. Але ми виконуємо благоустрій, а нас приходить штрафувати за те, що ми його виконували. Тому що поступила жалоба від когось, якогось божевільного з сусіднього будинку, який любить ходити по багнуці. По кафе вас не мали права штрафувати, ніхто вас не штрафував, і протоколи не складали. Ні, на мене лично був составлений протокол один, і другий протокол був буквально недавній по поводу мощення вот этой ТПшки. Хоча ми в робочому порядку, ми говорили, давайте ми все решимо, протокол все одно составляється. Ну, вопрос же не в этом, ми ж шаги зробили, ви ж не спорите, що ми їх зробили. Те же фонарі, вони стоять денег, красиві, стоять в парку. То же озеро на самом деле почищено. І сусіднє озеро в Камышах – це озеро чисте. Большими усилиями, достаточно немалыми деньгами, оно было почищено, работала техника, это все знают, что оно делает. Набережная сделана. В принципе, достопримечательность города, которую, если мы всегда говорим, есть такой рейтинг неофициальный, да, соцсети и интернет. Фотографии на фоне Озерного на первом месте, университет обгоняет. А это правда, что в соцсетях пишут, что фотосессия на фоне Озерного там, или на территории 500 гривен стоит? Если бы это было так, нет, конечно, миллионеры. Вы же можете проверить, это любой из вас может прийти и фотографироваться. Нет, абсолютно. Вы посылаетесь на соцсети, я посылаюсь на соцсети. Я говорю про фото. Я про соцсети говорю в плане того, что люди. Людей же не заставишь просто так, да? На фоне Озерного фотографируются все, приезжие, туристы, приезжают. Неужели ты не красишь? Ми стараємося робити, але ми просимо немає. Дмитро Сергійович, Олексій Михайлович, те, що на фоні Озерного, що там багато зроблено, на фоні Озерного фотографуються люди, це абсолютно не знімає питання, що планується захопити чи захоплено частину шкільної території, на яку є державний акт на постійне користування. Ці речі взагалі не можна ставити взагалі на вагу. Це мухи окремо, котлети окремо. Тому, Георгій Георгійович, ми приймаємо рішення, що, чи не приймаємо, по результатам голосування. Зв'яжіться, проведіть ще одну комісію, щоб ми бачили всі проблемні питання, які у нас є. І бачили шляхи їх вирішення, і що нам треба робити. Нам і підприємствам. Так, шановні колеги, якщо немає, дякую. Якщо немає зауважень, пропозицій, ще прошу голосувати за проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримується, дякую. Наступний проєкт рішення про зарахування на баланс павільйонів очікування взяття на облік зупинок міського вектору та автомобільного транспорту. Добрий день. Добрий день.
Вносимо проєкт рішення про зарахування на баланс павільйонів очікування і взяття на облік зупинок міського електро- та автомобільного транспорту. Ну, зазначене питання у нас вже вивчається на протягом 5 років. Перший раз було доручення міського голови у 2011 році. На ці цілі були виділені кошти з міського бюджету, проведена інвентаризація всіх зупинок, визначена вартість. І в 2013 році виноситься проєкт рішення виконавчого комітету, що зарахування цих зупинок на баланс райдоконтролю, районних жилищних управлінь. Ну, тоді в зв'язку з не було не прийнято це рішення, і зараз було доручення міського голови, створено розпорядження міського голови робоча група. Це питання вивчалося. Робочою групою запропоновано переглянути вартість, провести уточнення вартості цих павільйонів очікування і зупинок. З нами проведена ця робота, актуалізована вартість. І робочою групою, протоколом було зобов'язано департамент житлово-комунального господарства, департамент економіки спільно з юридичним управлінням підготовити проєкт рішення і винести на друге засідання виконавчого комітету. На друге засідання червня. Так, і що ми приймаємо? Там було декілька доручень, Сергій Миколаївич. Я просив паспортизацію зробити, ви казали, так, що є ж паспортизація, зроблено. Це за матеріалами паспортизації зроблено, бо це оцінки і так далі. Я хочу на паспорт, можу побачити. Хочу я ж вам заносив, звісно. Як ви плануєте їх обговорювати? Ну, пункт 3 рішення доволі цікаве. Департаменту житлово-комунального залучати кошти, матеріальні, технічні ресурси від юридичних і фізичних осіб, фактично займатися, ну, скажімо так, вимагати. Але будемо планувати кошти на поступове відновлення і ремонт рахунок чи загального фонду, так? Міського бюджету. Тобто ви нічого виходу від пункту 3-го, вам більше? Ні. Ми будемо працювати, зрозумійте так. Я не гарантую, що я зможу зробити. У нас є в законі про благоустрій. Ми посилаємося в преамбулі пункт 9 стаття 10 закону про благоустрій. В цьому пункті зазначається, це є повноваження сільських, селищних, міських рад, де зобов'язано нас залучати кошти на довірних засадах юридичних та фізичних осіб. Я зрозумів. Нас це кого? Орган місцевого самоврядування, виконавчого, але не департамент. Там вже не написано департамент. Не рішенням виконавчого. Там була пропозиція по цьому. МКП реклама, щоб вони взяли це на обслуговування. Хто за, проти, хто, я чув, там, Георгій. Ну, департамент, як департамент буде залучати кошти? Там комерційний відділ буде створювати. Олексій Павлович, це, напевно, малось на увазі. При проведенні конкурсу, при визначенні перевізників. Не маємо ми права перевізників залучати до цього. Це відповідає органи місцевого самоврядування. А вони самі, наскільки я знаю, перевірники самі вносили пропозиції. У нас зупинки від виборів до виборів тільки ремонтуються, і все, більше нікого. Свій павільйон, і потім його обслуговує, це одне. Розумієте, до цього моменту павільйони обслуговувалися. Перевізник його поставив, він якщо його обслуговував, то тепер, якщо ви ставите на баланс, то зобов'язувати департамент, це неправильно. Тобто, якщо ми визначаємо комунальне підприємство, яке обслуговує, то це ще можна говорити. А департамент яким чином ви зобов'яжете? От яким чином виконати оцей третій пункт? Я знаю, що на сьогоднішній день, як сказав Несвич, буде звернення, і ми розглядали на комісії департаменту житлово-комунального господарства юридичних осіб на рахунок тролейбусних зупинок, де вони хотіли облаштувати і вкласти кошти. Якщо ми цей пункт не передбачені в рішенні виконавчого комітету, які вони будуть мати повноваження працювати з цими юридичними правильно, тут друге питання. Якщо ми говоримо про те, що ми беремо зупинки, оголошуємо там якийсь конкурс, да, на благоустрій, відкриття якогось об'єкта торгівлі, то яке знову ж таки відношення до цього має департамент ЖКХ? Ну, або економіки, або ДНБК, в крайньому випадку. Якщо ми визначаємо його балансоутримувачем, він має повноваження, він відповідає уже за... Ну, ще раз, що вони в цьому розуміють? В оренді мене, в конкурсі. Це не благодійники, які хочуть пофарбувати і відремонтувати. Вони хочуть на місці цього павільйону зробити торгову точку з місцем очікування. Чітко, щоб ви зрозуміли. І це питання до департаменту ЖКХ не має ніякого відношення. Це є елемент благоустрою. А елемент благоустрою повноваження, це відноситься до районних рад? Все правильно, але це питання ставило, що коли райони сказали, що не будуть. Якщо районні ради відновляться ці повноваження, значить передаються департаменту житлово-комунального.
Ну, давайте ми не ще ці помилати. Ви ж на комерційні об'єкти на цих зупинках? Так, ми не маємо на увазі, що буде комерційна діяльність. Ми маємо на увазі, що наші комерційна діяльність – департамент економіки. Пофарбувати, побілити, поміняти дошки – це департамент економіки. А ще департамент ЖКХ це не робив, які районні ради, може, колись раз на раз робили. В основному напрягали якісь підприємства, які поруч підприємців, які знаходяться в Україні. А будь-який районний ради, голову районної ради, він там ходив в кришу. Будь ласка. Ну це ж сама пропозиція департаменту житлово-комунального. Ми за їхнім зверненням житлово-комунального є інша пропозиція, що залучати кошти з місцевого бюджету на проведення тих чи інших ремонтних робіт у разі, що є фізичні або юридичні особи, які готові забезпечити на цих павільйонах торгівельну діяльність, значить, в обов'язку їх щодо. Ну, вони вже ці кошти зможуть передбачати в бюджеті, коли вже будуть в них зупинки на балансі. А зараз які в них можуть відносини бути до зупинок і передбачати кошти на їхні проблеми? Через на баланс. Чого у тебе? Комусь підприємство все? Ну, якому підприємству? Мені ще повідати? Чи реклами? Кому? Ні, ну тут якісь давайте, що ми зараз будемо воювати між департаментами. Любов Іванівна, ви спокійно не заводьтеся. Розкажіть, яка робота проведена? Взагалі, який стан був з паспортизацією цих зупинок? Чому ви мовчите? Ну так я ж тільки почала з доповіді цього рішення, що в 2011 році було доручення міського голови. Проведена була інвентаризація цих зупинок. На той момент було 247 зупинок. Ми з фінансовим управлінням дали замовлення, вони виділили нам кошти. У 2012 році проведена інвентаризація і паспортизація всіх зупинок. На це потрачено 40 тисяч гривень. В цьому році в зв'язку з робочою групою було запропоновано переглянути вартість. Витрачено 11 тисяч гривень. Міському бюро... Тут питання не в тому, що зроблена велика робота, все паспортизовано, обліковано, все питань нема. Тепер друге питання, що з цим робити і хто це буде робити? Будь ласка, будь. Я прошу, я хотів би звернути увагу, останній виконком, на те, що в нашому місці ці зупинки надзвичайно різні, тобто від найстарішого типу, там, десь 60-х років 20-го століття, до найбільш сучасного, на вулиці Героїв Майдану там, і так далі. Можливо, доцільно, а можливо, це вже є, просто є якісь затверджені плани, чи як цих зупинок для того, щоб їх поступово привести до єдиного стандартного, принаймні 2-3 форми, щоб вони були в місті Чернівці, було це також візитівний вимог. Це слушна пропозиція, тільки єдине, що це гроші і далі. А скажіть, будь ласка, тут в мене по об'єкту, да, якщо. Я не знаю, чи ви можете відповідати. От є вулиця Героїв Майдану Силует, да, павільйон очікування. Це у нас, по-моєму, зупинка ТВА. Балансова там 30, залишкова 24. Це ми передаємо департаменту ЖКХ. Це сам павільйон очікування. Без торгових точок. А там нема торгових точок, там просто павільйон очікування. Павільйон очікування. Це визначення вартості павільйону очікування. І вони за нього відповідають. Балансоутримувач тільки визначається. Нам є ще раз. ТВА зробило зупинку і передала куди? Нікуди. Ну, зроблена зупинка в цьому році чи в минулому. Це вона чи це не вона? Чи це та, що була там раніше, коли робили паспортизацію в 11-му? Ну, та зупинка, яка була. Пановичко, дивіться, у вас тут зупинка, яка знаходиться там на вулиці Вижницькій, коштує 20 тисяч. І відповідно, ця зупинка ТВА 24. Подивіться на зупинку, яка на Вижницькій, на тут це не може бути одна й та сама зупинка. Ярослав Борисович, це не ми визначаємо вартість, це визначає експерт, який працює в міському управлінні. Ні, питання стояло. Це експертиза 12-го року, коли ще не було цього. Це вже на сьогоднішній день проведена переоцінка. В зв'язку з тим, що робочою групою було запропоновано переглянути вартість. І робочою групою було зобов'язано всі районні ради, райжитлоуправління зробити фотографії, знімки всіх зупинок і передати їх міському бюро. Це було ними зроблено, департамент житлово-комунального всі ці знімки зібрав з районів і передали міському бюро. Знімаю це. Надо опрацювання це окремо на раду. Яка сама ситуація при комфорту зробити зупинку цей комфорт? На свої гроші, недавно, по проспекту. Хорошо. Є пропозиція, що ми колеги зняти на довірку. Хто за?
проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про оренду приміщень та внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради з цих питань. Будь ласка, шановні колеги, зауваження, пропозиції. Якщо немає, прошу проект рішення за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради, будь ласка. Це що? Будь ласка, п'ятий будь, спинай. Там були 4-5 об'єктів, я не розумію. Я хотіла зауважити, що у нас є лист заяви від мого підприємця по пункту 2.2 по рішенню, що стосується конкурсного об'єкта на Руській 253. Підприємець відмовляється. Стоп, якого? Ми ж його прийняли. Питав, чи його тут зауважили. Шановні колеги, прошу повернутися до розгляду питання. 4, хто за? Проти, утримався. Дякую. Рішення. Будь ласка, ще раз. По рішенню, по проєкту рішення, пункт 2.2. Щодо передачі на конкурсних засадах приміщення на Руській 253 продукції Трофіні. Вона відмовилась офіційно, письмово від оренди цього приміщення. Це конкурсний об'єкт. А що це за об'єкт? Де це? Конкурсний об'єкт Руська 253. Це приміщення колись було в Укрпошті в оренді. Його вилучено і передано. Ми двічі вже передаємо на конкурсний засад. А чого відмовилось? Пише, що в зв'язку з зміною економічних можливостей. А конкурс був? Скільки було заявників? Там було багато, десь 4, не менше 4. Це вона виграла, а потім відмовила? Вона виграла, вона дала досить суттєву ставку, 385 гривень. Початково у нас була 69 гривень, і розглянувши, мабуть, свою суттєву. А внесок? Внесок 8 тисяч, він лишається, застава лишається на бюджет. Хорошо. Шановні колеги, хто за те, щоб зняти пункт 2.2 з розгляду? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Проект рішення в цілому, будь ласка. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Проект рішення номер 5 про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради. Це хто? До розгляду членів фінконку проносить проєкт рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради. Звернувся орендар приміщення на Чайковського 5 з проханням внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради з рахунок орендної плати врахувати від понесення втрати при приватизації об'єкта. Слід зазначити, що цей об'єкт оренди був переданий в 2010 році на конкурсних засадах. 4 гривня було на даний час нарахування орендної плати складають 13 тисяч гривень. Оренде на той час сплачено понад 600 тисяч гривень орендної плати. Проблем з орендарем, як не сплати орендної плати, на щастя, немає. Так, і наступне. По наступному. Доповнення до рішення. Травні. 1-2. По пункту. Ага, це два рішення. Це там один орендар, тобто було два рішення. А, Чайковського 5. Так. Чайковського 5, Чайковського 5. А які два рішення? В чому різниця? Справа в тому, що при проведенні було надано згоду на невідомі рішення, при проведенні ремонтних робіт виявилося, що перекриття потребує також підсилення, було проведено виготовлено проєктну документацію по кожному вибові, і там треба підсилення перекриття. Тому друге рішення було вже прийнято додатково. Хорошо. По Ковалю, по доповненню. По Ковалю, значить, було знято на довивчення цей проєкт рішення, вивчили, виїхали на місце, ще раз порахували, є фотофіксація. Приміщення років 20, напевно, не ремонтувалося, стіни всі в гривках повністю все. Слід ще зазначити, що орендар звернувся згідно висновку комісії, було погоджено йому ще влаштування опалення, але орендар на даний момент ще проєкт не виготовив, тому кошторис на ці роботи проєкт не подав. І за його інформацією, роботи будуть проведені за власні кошти без відшкодування понесених витрат. Хорошо, це у нас за рахунок оренди, так? Приватизації.
Було погоджено комісію, було погоджено претендент. І об'єкт оренду. А коли вони отримали його? Вже рік як орендують, але на даний момент ще не експлуатують, тому що проєктні роботи виходять. Проєкти виготовляють. А згідно положення у нас там 5 років, так? Так, все одно на даний момент результатів не може віддатися, але по завершенню терміну можливо, що можливо буде подавати, він може подавати заяву тільки. Не раніше. Зауважені пропозиції, швидко. Що немає пошу проєкту рішення за основою фолону. Да, проти цього дякую. Рішення прийнято, доповнено. Про нагородження почесною відзнакою на славу Чернівці. Шановні колеги, зауваження, пропозиції. Окрім до проєкту рішення. Якщо немає, прошу проєкту рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, дякую. Рішення прийнято. Про затвердження Чернівецькій міській раді проєкту відведення щодо формування земельних ділянок комунальної власності. Шановні колеги, пропозиції, зауваження до проєкту рішення номер 7. Немає, прошу за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт рішення номер 8. Про погодження проєкту рішення міської ради про розгляд звернення юридичних осіб щодо надання земельних ділянок постійне користування. Далі по тексту. Зауваження, пропозиції. Якщо немає, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Про погодження проєкту рішення міської ради 6-го скликання про розгляд звернення юридичних осіб підприємців щодо надання земельних ділянок в оренду, поновлені договорів оренди землі. Далі по тексту. Зауваження, пропозиції. Якщо немає, шановні колеги, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Наступний проєкт про погодження проєкту рішення з міської ради про розгляд звернень громадян щодо надання земельних ділянок в оренду, поновлення договорів оренди землі, надання дозволів, далі по тексту. Зауваження, пропозиції. Якщо немає, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Про погодження проєкту рішення сесії міської ради 6-го скликання про розгляд звернень фізичних і юридичних осіб щодо передачі безоплатного власність, надання в оренду земельних ділянок. Далі по тексту. Шановні колеги, зауваження, пропозиції. Якщо немає, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Про погодження проєкту рішення міської ради 6-го скликання про розгляд звернень членів садівничих товариств щодо передачі земельних ділянок безоплатного власність індивідуального садівництва, далі по тексту. Зауваження, пропозиції. Якщо немає заперечень, прошу проєкт рішення за основу в цілому. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Про погодження проєкту рішення міської ради 6-го скликання про розгляд звернень фізичних та юридичних осіб щодо надання дозволів на зміну цільового призначення та складання проєктів відведення, затвердження проєктів відведення земельних ділянок. Якщо немає зауважень, пропозицій, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Про розгляд звернень підприємців щодо надання земельних ділянок для встановлення земельних сервітутів. Що? Є пропозиція питання зняти, зняти з розгляду, як формулює? Олександр, ви не заперечуєте, якщо ми його зняли? Відмовлено. За те, що ви пішли, тому не знімається. Я можу не ходити. Так що встановити чи зняти? Зняти, зняти. Я думаю, що треба вже розібратися в кінці-кінці взагалі з цими сервітутами. Ви якусь виробите спільну. У нас не тільки сервітути, там і об'єкти благоустрою, ну, членам виконавчого комітету можуть доповісти. У нас була створена таке рішенням сесії, да, не дивлячись на депутати, все ж таки
проголосували за свої поправки, була створена міжвідомча комісія, яка має право надавати також без конкурсних засад дозволи на встановлення малих архітектурних форм. Значить, я не знаю, скільки розглянули заяву. 20, в общем, одна з цих 20 чудових архітектурних форм в мене на подвір'ї з'явилася. Зайніч, там тепер будуть торгувати овочами, продуктами, харчування, в общем, такий кіоск з широкого спектру. Тому ми вже говорили з прокурором області, треба шукати механізм. Городенський поїхав зараз в Вінницю, має доручення ще раз продивитися, як в інших містах це вирішується, тому що з Олександром Михайловичем, щоб знайшли якийсь варіант, щоб у нас не було постійно скандали, звинувачення, проблеми, суди. Якби треба знайти єдино законне. Це ж є державні кошти теж, на ці суди і на це все. Юридичне управління задіяні. Це можна посчитати, скільки це все вартує. Тому якось так. Є пропозиція зняти з розгляду, що не кажуть, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Про погодження проєкту рішення міської ради про розгляд звернення ТОВ «Цвітанок» щодо поновлення договору оренди земельної ділянки. Якщо немає зауважень, пропозиції, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Про погодження проєкту рішення міської ради 6-го скликання про поновлення договору оренди землі підприємцю Пушкашу. Літній майданчик, університетська 7В. Якщо немає зауважень, пропозицій. Що там, до речі, з благоустрою? Зробили, здали. А що, шановні колеги, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую. А там поверений. Тарас Васильович, в мене прохання було там по зупинці, по маї. Тоді ж не вирішили питання, бо нема місця. Я просив поставити хоча б лаву цю там. Якимось чином, щоб для літніх людей там було декілька зим. Погорений вроді в курсі, так що подивіться, щоб паралельно не робити. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення, щодо яких проводитиметься експертна грошова оцінка. Шановні колеги, якщо немає зауважень, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. Проєкт рішення 18. Про погодження проєкту рішення міської ради 6-го скликання про розгляд звернення юридичних осіб щодо надання дозволу на складання проєкту відведення, зміну цільового призначення земельної ділянки, розробку містобудівної документації, внесення змін далі по тексту. Якщо немає зауважень, пропозицій, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Про погодження проєкту рішення міської ради 6-го скликання про розгляд звернення громадян щодо надання дозволів на складання проєктів відведення, переведення земельних ділянок, далі по тексту. Є доповнення. В чому різниця у нас? А передати це? Передаємо те, що вже сформовані, проєкти відведення. Так? Це те ж саме, фактично, що і Сергій тут, якщо другого не буде. Доповнення – це для всіх має загинути. Я розумію. Вже прийшло через засідання комісії. Там була заява, що вирішили? Там поки що одна заява, що і декілька там ще не вирішилися. Тут всі мешканці вирішилися і на цьому цьому. Цьому кажуть, зауваження, пропозиції. Якщо немає зауважень, прошу проєкт рішення за основу і в цілому. З доповненням, так. Так, проєкт рішення номер 20. Про погодження проєкту рішення міської ради 6-го скликання про розгляд звернень підприємців щодо надання дозволу на тимчасове користування окремими елементами благоустрою комунальної власності. Далі по тексту. Зауваження, пропозиції. Якщо немає зауважень, прошу проєкт рішення за основу та в цілому. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Про погодження проєкту рішення міської ради 6-го скликання про доповнення до переліку дитячих майданчиків в місті Чернівцях.
далі по тексту. Да, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи враховано все те, що ми говорили у плані після виходу на місці комісійного, бо вчора мешканці знову прийшли і кажуть, що департаменті десь є якісь там інші бачення щодо захоплення частково землі. Враховано все, ніяких змін не передбачалося. Все те, що було на місці обговорено, все це враховано. Тобто частина, там конфліктна ситуація через те, що мають машини на території дитячого майданчика. Все, що говорили, врахували, і межі ділянки визначили. Межі ділянки, мене цікавить. Не забирається з дитячого спортивного майданчика частина тої землі, про що говорилося для розвороту, повороту і заїзду транспортних засобів. При виході на місці тоді було говорено з конфліктною ситуацією, було визначено, які межі будуть дитячої площадки, які межі будуть паркування, бо там 5 будинків, які претендують як території спільного користування. Було визначено, що це перегляд включає від дитячого майданчика, а там частина вони робили для паркування. Бо, звичайно, всім ходити не можна, деякі і так розміщаються, але в принципі, що ми могли, ми там регулювали. Питання, зрозуміло, що це питання їх біль кількості. Да? Тобто, як там почнемо робити майданчик, чи не почнеться? А він зроблений. Да. Зіхав, чи з цього приводу були в мене мешканці саме молоді мамочки, які за дитячий майданчик? Офіційна ситуація почалася з того, що ця земельна ділянка не була внесена до реєстру дитячих майданчиків. Не дуже молоді татусі, які за стоянку. Було просто зелена зона, де діти просто грали собі м'яча. Почалося з того, що мешканці просто почали ставити собі транспортні засоби, десь колись купував м'яч у дитини, там когось забрали м'яч, посварили і так далі, так далі. Перед 9 травнем, значить, я дав розпорядження відділ благоустрою, двомісячних озеленення, очистки, значить, засадити кущі зелену зону, огородити. Відповідно, ми зробили звернення в департамент місцевого будівництва, щоб дану земельну ділянку внесли в спортивний дитячий майданчик. Значить, були на прийомі минулого тижня, вони у нас, і, значить, вони проти, тому що виходить так, що на цій зеленій зоні, там, де ми висели кущі, особи, які ставлять машини, вони не мають права там ставити машини, тому що якщо б не ставили, то мали звертатися в департамент, відповідно, в законному порядку облаштовувати цей майданчик. Вони, значить, перекопали, поставили колеса, на сьогоднішній день не ставлять на зелену зону. Значить, там зафіксована фотофіксація цих транспортних засобів, направлено в ГІД для розшифровки щодо їх притягнення до відповідальності. І там конфліктна ситуація не закінчена, тому що вони кажуть, ким визначалося в цих там 3 сотні, чи скільки там виходить, чому не вся зелена, тому що якщо ті далі будуть ставити машини, значить далі будуть м'ячі гратися, далі будуть проблеми з дітьми, з м'ячем і так далі, і так далі. Тому я рахую, що це питання треба довершити, тому що я знаю, що вони написали і в міську раду, і до нас писали, і в департамент, буквально на минулому тижні прийшли. Я їм сказав, що цього тижня виноситься даний проект рішення на виконком. Я їх запрошую, прийдіть тут, і ви можете говорити. Більш того, я знаю, що там долучається до них депутат міської ради, який сказав, що при потребі, і там обселяни є. Він готовий там допомогти з облаштуванням лавиць, яких розглядав для дітей і так далі. Тому там конфліктне питання не вирішено. Якщо би це було, я й пояснюю, що треба домовлятися, але опять же таки, якщо йде міська рада на те, щоб її виділити там під стоянки транспортних засобів, значить їх треба зобов'язувати в такому порядку облаштувати, бо з сіткою огородити цей майданчик і так далі. Воно має бути визначено і впорядковано, а так на сьогодні день там. Так, ви проти? Проти дитячого мене? Ні, я думаю, що там не видно, там матеріали виборки є цією площею? Ми комплексно всі будинки зібралися і комплексно вирішили. Тому що не можна стояти на думці, що, наприклад, сьогодні діти тільки граються, а машини не паркуються. Тому що ті діти виростуть і будуть мати так само машини і захочуть паркуватися. Насправді ми казали, що тут набагато складніша ситуація, тому що є відгороджена кущами, яка там багато років користується земельна ділянка, на якій вони садять огірочки. Це вони ту ділянку не хочуть, ну, наприклад, для того, щоб її можна ж було якось впорядкувати і використовувати в спільний простір, розумієте?
І мені здається, що ця, ну скажем, цю проблему треба вирішувати комплексно. Значить, тоді вже відводити. От там є проблема в тому, що коли ця машина запаркувалася до одного з будинків, не могла під'їхати швидка. Тому стояти на стороні або тільки дитячий майданчик, або тільки парковка не можна. Є депутатка, депутат приходить в департамент, і ми будемо надавати свої рекомендації, а він по можливості фінансування буде вирішувати. Тому що поставити одну лавочку – це точно не дитячий майданчик. Депутат перед виборами теж туди не піде, ні за, друге проти. У нас же ці конфліктні ситуації. Депутатам треба, щоб всі були за. Ну так. Так що, знімаємо на довивчення, робимо там якісь збори чи що? У мене є пропозиція. Справа в тому, що якщо ми знімемо, воно не дуже гарно буде виглядати. У мене пропозиція така. Ми приймаємо, ми ж тут не визначаємося площу. Ми принципово розуміємо, що там має бути дитячий. А він є там. Ми обираємо, щоб його оформити. Тому рішення приймаємо про реєстр, а далі вже конфігурація. Площа, що має бути, отам дійсно, хай збираються мешканці, депутати, і хай визначаються. Він є, він же, по-моєму, з спортивної площадки, так? Так, так, так. Хорошо, шановні колеги, прошу проєкт рішення за основою цього. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Про розгляд зерен фізичних і юридичних осіб щодо розміщення рекламної конструкції. Зауваженням, пропозиції. Скажіть мені, будь ласка, 91 будинок City Lighting вздовж проспекту Незалежності. Що там відбувається? Бо ми спочатку демонтуємо там City Lighting, а потім нові ставимо. Це ми продовжуємо, це біля ще всі по проспекту. Тобто є в нас концепція, ми ж правила розуміємо, як, чи не розуміємо. Положення ж ми тільки не, і то прийняли, по-моєму, так? Ну, насправді чекаємо нового положення, зараз ми над ним працюємо, будемо затверджувати. До концепції розробимо положення окремо по рекламі, окремо по вивісках. Насправді, що відбувається? Значить, ці, що ми надаємо, це нові, які, скажем, ось оцей, це просто переоформлення документів, хочемо порядкувати документи, тому що один відмовляється їх обслуговувати, а другий хоче їх обслуговувати. Тут просто ну, зміна власника, чи як є, зміна людини, яка їх, ну, скажем, відповідає за них. Так, це порядкування документації. Так. Дуже питання. Тут немає серед цих прізвищ боржників, хто заборгував? Ні, серед цих немає. Так, покажіть, будь ласка, давайте потім. Покажіть, будь ласка, по проспекту 1-2. А ми ж там тільки недавно демонтовували. От ми тільки демонтували. Заводник написав заяву, що він хоче поставити ще 12 штук. Ми 12 штук відмовляємо, але просимо, наприклад, два в межах фасаду, на які він має право, тому що всі решту стоять по вулиці. А як він їх має ставити? Він власник якогось цих приміщень? Оце приміщень? Цей магазин, це є він власник цього магазину. В Аладі. Так, а як він хоче його ставити? Один ось тут. Ну, він спочатку запроектував 12 штук, то всі вулиці, де ще є місце. Мене, до речі, я не знаю, чи підпадають ті будівлі, що в районі півзаводу під охорону культурної спадщини, де Олені Дмитрівні передайте. Ну там цей двері магазин якийсь. Ну він скоро ще цей бруківку почне фарбувати. Фасад весь реклама, розтяжки реклама, сітілайти реклама, все в рекламі. Що там не вистачає в Алабі, і бігуча строка є, і бігборд є, і все є. Ще 12 штук треба поставити. Ну ми намагаємося відмовлятися, пишемо перенасичення. Є таке, що в межах фасаду немає, правильно? Два в межах фасаду вирішили, що все таке. Так, наступне, знову ж таки, вала, 10 рекламних конструкцій City Lighting.
це відмовити, так. Так, прийняти. Це не все. Ще в мене. Мусорського покажіть, будь ласка. Бігбор. Постоянство там десь читав. 3-1, так. Так, Єгороди. Це де він мав? Ну, а де він мав це поставити? А на перехресті, так? Хорошо. Шановні колеги, прошу голосувати за проєкт рішення за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийнято. Розгляд звернення нового приватного підприємства фірми «Атлас» щодо внесення змін до рішення виконавчого комітету. Далі по тексту. Дякую, рішення прийнято. Про внесення доповнень до рішення виконкому. Дозвольте, будь ласка, додаткове зараз ще потім поголосуємо. 5-2. Так, будь ласка. Про звернення Чернівецького обласного вірменського національного культурного товариства РЕК щодо надання дозволу на встановлення пам'ятника Якубу Хомжутову. Є заперечення. А? Є заперечення. Будь ласка. Пункт 2.2.1. Ми нікому не дозволяємо ті кошти витрачати на спорудження пам'ятки, бо зараз дуже є багато хоче встановлювати пам'ятки. Я раз вони хочуть встановити цей пам'ятник. А, щоб не департамент виготовляв проєкт? Так, і виготовляв проєктну документацію. Як вони це бачать, той благоустрій? Просто прийти на готове встановити пам'ятник, хто знає. Раз вірменське товариство хоче встановити пам'ятник, нехай зробить проєкт на... Там декілька громадських організацій, і, да, будь ласка. Я підтримав Володимира Юрійовича, ми на топонімічній комісії, коли ми задали взагалі питання встановлення, то історично Мігірса там по архівним документам, хто звертається, той і все робить, збирає кошти і все робить. Вона розвивала цілий ряд, скажімо так, і таких фактів, коли зверталася, магістратура надавала тоді дозвіл, але хтось зміг це зробити, хтось не зміг. Тому я так само підтримую. І якщо ми зробимо прецедент, то нам придеться тоді на всі звернення всіх національних культурних товариств будувати пам'ятники, робити документи. Ні, треба там витрачати, а що з Богу втримувати? Спочатку треба хай зробити проєктно-кошторисно, якщо, наприклад, частина благоустрою, то треба розглянути, але як мінімум спочатку треба зробити проєктно-кошторисно, як вони це бачать, і треба давати їм це. Так, пункт 2.1 вилучити, так? Да? Так. Шановні колеги, прошу проголосувати. Хто за? І не тільки і три, і третій. І три. Все, що стосується нашого... 2-1 і 3. Хорошо, шановні колеги, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення прийняти. Проєкт рішення в цілому, будь ласка. Хто за? І 4. Так, технічно. Все, що стосується фінансів. Прошу, проєкт рішення в цілому. За, проти, утримався, дякую, рішення прийняти. Наступний проєкт рішення про... Да, про внесення доповнень... А. Кворум. Ми почекаємо. Це не знаю. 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 Це не
там залишається тільки департамент містобудівник, тому що треба перевести. Комунальний забирається і фінансове управління. Якщо ми приймаємо рішення, що це пункт, залишається тільки. Ну, нам що, нам вибрати акт вибору земельної ділянки, де перевести. І перевести кіоск. Там же ж написано, що ви маєте для них вибрати і організувати. Місце, так, а перенести? Ні, переносить юних. Я маю на увазі, що... Ну, кіоск ж треба перенести, тому департамент це інше. Кажемо, місце буде перенести. З ними треба поговорити. Скочу. Нагадайте. З доповнення до плану діяльності Чернігівської ради в Сімфоні. Ну, звертали, хотів би звернути увагу, пункт 9. Ми пропонуємо положення про проведення конкурсу з відведення новостворених торгівельних місць для встановлення продажу території країни створення. Так. Питання актуальне. Ну, наскільки я знаю. А не, а раніше воно було ще краще, але принаймні вже. Ми за квартал не встигнемо це зробити? А як? Щоб не... Не третій, четвертий квартал, а третій квартал. Якщо можна, я уточню про те, як по строках оброблю люди, і решта. Я просто... Ну, приймаємо тоді що... так, але в мене буде прохання максимально швидко, протягом, так, з департаментом економіки, це максимально швидко, щоб ми до нового року вже мали всі положення і могли проводити якісь активні конкурси. Будь ласка, шановні колеги, у кого є, нема зауважень, якщо нема зауважень, прошу, проєкт рішення за основу. Хто за, проти, утримався, дякую. Про схвалення індикативних прогнозних показників міського бюджету на 16-17 років, ми вірили. Рішення підготовлено нам на вимогу Міністерства фінансів, враховуючи, що рішення йде на сесію запозичення, то перед цим виконавчий комітет повинен схвалити індикативні показники. Вони відпрацьовані, враховані напрямки бюджетної політики на 16 рік. Тому прошу підтримати. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято.